Ми зібралися на цій площі сумної нагоди, щоб попрощатися з Владиславом Миколайовичем Антоновим. Владислав Миколайович служив солдатом військової служби зводу матеріального забезпечення військової частини. Помер 14 серпня 2022 року в районі села Гришаї Васильківського району Дніпропетровської області при виконанні військового обов'язку. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Владислава Антонова. Українська нація сьогодні втрачає найцінніше – це своїх захисників, своїх героїв. На жаль, в цьому списку є наш земляк Антонов Владислав, який ціною власного життя робив все, аби ворог не ступав на нашу землю. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто щирі слова співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять, вічна шана герою. Слава Україні! Дозвольте, перш за все, висловити щирі співчуття дружині, сину. Дійсно, ми втрачаємо найцінніше. Найцінніше – це життя для кожної людини, для кожної родини. Ціною життів наших воїнів ми виборюємо незалежність, суверенітет. Сьогодні ми живемо на мирній Черкащині, в мирній Смілі, завдячуючи таким хлопцям. Тому вічна пам'ять герою, герої не вмирають. Слава Україні! Сьогодні згадаємо у своїй молитві героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Ми молимо за спокій душі з почором Божого, померлого воїна Владислава, і щоб простились у всякі провини вольні і невольні. Господи, помилуй. Нашого земляка Владислава знову і знову сколихнула наше місто. І звичайно, що сьогодні ми щиро молимося і закликаємо кожного із нас пам'ятати тих воїнів, які віддали життя своє за перемогу над цим злом. Перемога буде обов'язково завдяки важким жертвам нашого українського народу. Але ворог вибору нам не дав. Настільки важка праця, важкі зусилля і, на жаль, ось такі жертви. І сьогодні ми бачимо цю жертву. Жертву неоціненну, тому що кожен із нас має розуміти, кожен воїн, який віддав своє життя за нас, ми маємо цінити і пам'ятати, і згадувати завжди у своїй історії. Якщо ми будемо пам'ятати свої історії, будемо любити своїх захисників, ми будемо цією доброю нацією українською, яку хочуть знищити. На сьогоднішній день це є геноцид, тому що знищують цвіт нації, знищують тих, які є відважні, які воїни, які стараються в своєму житті бути добрими захисниками для нашої України.